Колишнього президента-втікача Віктора Януковича та екс-прем'єр-міністра Миколу Азарова судитимуть за схвалення та підписання харківських угод на користь Росії, повідомили в Офісі Генерального прокурора. Нагадаємо, в угоді між Україною та Росією, підписаної 21 квітня 2010 року в Харкові президентом України Віктором Януковичем і президентом РФ Дмитром Медведєвим, йдеться про те, що Янукович на 25 років продовжив перебування Чорноморського флоту Росії на території українського півострова Криму в Севастополі з автоматичним продовженням на 5 років, якщо будь-яка сторона не висловить заперечення. Схвалив це розпорядження й екс-голова українського уряду Микола Азаров. Обидвох екс-чиновників підозрюють у державній зраді. Офіс Генерального прокурора скерував до суду обвинувальний акт.